У Волновасі близько 3 мільйонів гривень виділили з міського та районного бюджетів на оновлення мережі вуличного освітлення. Роботи виконує полтавська фірма. Старі лампи замінюють на світлодіодні втричі яскравіші. Вони споживають електроенергії вдвічі менше. І от ми раді безмірно. І все освіщено, і прекрасно. Очень хорошо, очень радує. У нас буде освічена сеть вуличного освітлення від 7 трансформаторних підстанцій. Це займе буквально там порядка 20 вулиць. Ми встановлюємо вузли учету на кожну сеть вуличного освітлення. Тобто ми платимо гроші Донецької обленерго непосередньо за потреблену енергію. Если учитывая старое освещение, горит у нас фонарь, не горит, мы платим согласно мощности. Тут же ж мы платим реально по факту.